Чи кредитувати Україну? Над цим уже замислюються зарубіжні фінансисти. За шкалою міжнародного агентства Fitch Ratings країна і далі перебуває на рівні B- зі стабільним прогнозом. Це означає, що виконання нею зобов'язань залежить від стану економіки. Щоправда, у Fitch вважають, що програма МВФ може пом'якшити фінансові ризики, адже допоможе зменшити держборг.